Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки». Я відповідаю на коментар Сніжани. Ось, з великого каналу, там питання задане було під стрімом, вроді би. Що? Чого я перейшла на кози? Ось, і як я перейшла на кози, як я вибирала козу. І як вибрати козу? І чорнобійські кози саме я почала заводити. Зразу в мене були різні кози, не тільки. У мене нубійських не було, в мене було всяке все. Ось збирала, купляла, вибирала, обманювали. Страшенно. Ось, ну нічого. Я вийшла на свої кози, вивела собі свої. Кожний раз покращувала козлом молочний скіс і вивела свої, вже свої тепер кози в мене є. Ну, я не маю на увазі породу вивела, а маю на увазі з малих козенят. Дочекалася таких кіз, які мене радують надоями. Ось. Чого я завела кози? Тримала корови. Було по 3 корові, бики, телиці, коняка. Ось в цьому хліві крайньому стояла коняка в мене. Вона приводила часто лошата, майже кожен рік. Ось. І ми... Я нею на город їздила і скрізь і всюди. Ну, як чоловік пішов служити в армію. Ось, як почалося... Ой, а то він пішов. Ось, і таким чином... Перший рік я тримала всю худобу. Він подивився, що це затяжко для мене, став за мною сваритися. Я 2 корови продала, а корова і коняка осталася. Ось. Він став сваритися, щоб я ще й ту корову продала і коняку. Бо то для мене затяжко багато города робити. Якщо коняка є і корова, то дуже треба багато працювати на городі, щоб був толк з того всього. І сестра мені подарила козу. Ось, то я її забрала. Вона, в неї була вже кітна. Вона її хотіла собі тримати. Но, оскільки коза проштрафилася з козлом, з'їли її квітку, вроді гібіскус, вона казала. Сказала, або береш, або зараз будуть обоє на сливці. Ну і ми поїхали з малою, забрали козу. Ось Аська коза у мене така була, це сама перша моя коза від Наді. Ні, перед того у мене була коза біла. Ось, ну вона з коровами паслася, це я тримала, щоб молоко пити, бо я коров'яче не могла пити, а козяче можу. Від коров'ячого піджолудочна болить мене. Ось такі діла. То я тримала ось ту козу. Ось. І чоловік став сваритися, ти все одно коров'яче молока не п'єш, на що вона тобі? Візьми корову, продай. А ні, я буду їхав в відпуск через 10 днів. І якщо ти її не продасиш, я її здам на машину. Ну, а я знала, що він таке зробить, раз сказав. Ну, я була вимушена, як то кажуть, продати корову, бо на машину я не хотіла здавати, бо корова добра. Молока давала багато. І жирне молоко. Ось такі діла. Так що я корову продала, осталася з козою. О, коняку я восени продала на зиму, вроді, бо я вже точно не повню. То вже роки пройшли. Вроді, що на зиму я її продала. Так, на зиму. Восени продала на зиму. А корову весною продала. І ото такі-то справи. Так що... І продала я ту, як її. А Наталя де, Іванку? Іванку? Наталя де, в магазин пішла? Ага, ясно. Зараз він тебе з'їсть, будеш ти знав.
Не кричи, Гареську, не кричи. Ось, і оце такі то справи. То... Осталася я з козою і коровою. І зимою я ще купила одну козу. Так, до корови ще одну козу. Вже вийшло в мене на весну дві кози і корова. Ось, і козу я, те, корову потім продала, осталася з козами. Ось, і попробувала, що з козами набагато легше. І тепер я корови не хочу ніяк. Бо корову це тяжко тримати. Треба багато городу робити, треба багато в них вложувати. О. Так, що ось таке діло. То вже пора підходить пити. Почули, що Іван пройшов, і вже все, вже кінець, все. Ось такі-то справи. І перейшла на кози, підбирала довго, поки я... Аська була добра коза, але вона козичок не водила. А козли? А потім ту білу купила. Ні, перед того ще якусь була купляла. Я вже не повню, якщо чесно, то вже роки пройшли. Ту купляла, ту різала одну, бо привезли, обманули, гроші великі взяли. А вона була із мастітом, та ще й не кітна, а сказали, що вона кітна. Ну нічого, то таке діло. Поки не набила гулі на лобі, доти не мала тями вибрати, як вибирати козу. Ну потім з часом навчилася, ну і таке діло. Потім мені подарили шоколадку козенятку і подарили до неї козла, мої підписники. О, за що я їм дуже вдячна, що вони мені подарили. І таким чином я розвела вже й нобійські кози до своїх кіз. Я ними дуже задоволена тими козами. В них м'яса багато, в них молоко жирне. Ось, ми вчора дрова вже склали. Все, бачите, загорнули і зробили порядок. Ще тільки ті скласти, але я ще хлівчик зайнятий, де вони мають бути. Ось таке діло, так що такі-то справи. І я розвела нобійські кози, вони великі, гарні, я люблю великі кози. Ось. І м'яса багато на козликах, щоб на м'ясо брати, і молока дають жирне, гарне, плотне. Ну, трошки менше дають, як Зеаненка там, чи Альпійка, але все одно воно цього варте, щоб їх тримати і годувати. Ось так, корови не хочу, в ближайший час не планую. І маю сумнів, що я її взагалі схочу тримати після кісту корову. Ну, як то кажуть, зарікатися не можна. Так, що то ще я мала розказати. Вже забулася, що ще. Тузь, Яр, сядься. І такі то справи. Я тримаю кози. І мене нобійська порода влаштовує, але тих теж козів не хочу всіх виводити, мішані, хай будуть. Ось. Мені подобається зеанінців додавати до нобійців, і подобається альпійську кров додати до нобійської. Гарний виходить результат. По молочності, по всьому. Так що ось таке діло. Таким чином мене чоловік заставив перейти з коровів на кози. От, а я вже вибирала, вчилася, вже сама собі, як вибрати яку козу. У мене є відео на каналі, і я і мої кози, я показувала, як вибрати на каналі, я і мамині тваринки, показувала, на що увагу звернути, як вибираєте козу дійну, як мале козеня вибираєте. Ось, я там все розказувала, подивіться відео, бо розказувати то одно, а подивитися, то є друге. Я показувала на своїх козах, як і що, і до чого вибирати. Ось такі діла. Так що, хай Бог дає, щоб ви вибрали собі таку породу, яка вам до вподоби. Бо є люди, які більше люблять, наприклад, зеанінську породу, бо вона дає багато молока. Але сира в них виходить менше твердого. Ну, так як мені молока вистачає і так,
Слава Богу, кози гарно доїться. Той і мені на сир добре від нубійських кіз, бо я сира роблю твердого і виходить багато сира. Чи вам альпійська порода більше підходить? Кожна коза має свій характер і кожен має підібрати собі для себе таку козу, яку він хоче. Я, наприклад, якщо я на козу подивилася і вона мені не сподобалася візуально, ось, то хай там вона скільки хоче молока дає, я її тримати не буду. Бо вона мені має бути самперед візуально подобатися. Щоб я, як то кажуть, подивився і влюбився. Ось так. От тоді це називається, я називаю так, правильний догляд. Якщо вона тобі подобається, ти її доглядаєш, ти її пильнуєш. І тоді є той результат, який ти бажаєш, щоб він в тебе був. Так що ось такі-то справи. Ось. А вам всім всього найкращого. Хай Бог дає мирне небо, міцне здоров'я і тільки хороші новини. Гарних вам молочних кіз. Ось, щоб гарно вам котилися, багато давали молока. І воно було гарне, жирне, і все було прекрасно. Я гусів попасу ще трошки і буду теж йти до роботи далі. Мушу пасти, бо вони вредні, йдуть далеко, і їх може хапнути тут дядько лис. Так що ось такі-то справи. Гарного вам дня, вечора і тільки хороших новин. Всім па-па.